Газопостачання вимкнули у неділю, 12 липня, через підозру витоку газу у квартирі Руслана Качаєва. У момент відключення хлопець був на роботі. Мені залишили акт на відключення газового обладнання. Вони приїхали, встановили пломбу і сказали, що перевірити нічого не можуть. Сказали звертатись на Нікольську 25. Все, що, як вони сказали, не мають права відкрити або перевірити, і просто запломбували та поїхали. І написали акт. Без газу та гарячої води мешканці будинку залишаються вже 4 дні. Не готуємо їсти. Або ходимо до сусідів підігрівати, або кип'ятильник, але жахливо, не помитись. У нас дівчата працюють на будівництві, ходять, просять, погано. Купую їжу, яку не треба готувати на газі. Користуюсь електроприладами, мікрохвильовою, електрочайником, якщо треба чай заварити. Плюс важко помитись, вода дуже холодна, не гріється, у мене стоїть газова колонка. Власник квартири Артур Гордієнко для підключення газу звернувся до Миколаївгазу. Звідти направили до керуючої компанії «Місто для людей». Ми протягом одного дня все зробили. Замінили лічильник, здали на перевірку в той самий день. Хлопці оперативно відпрацювали, технологічно оцей, а той в кінці місяця наш лічильник вони вже поставлять. Вартість ціни на послугу не враховує технічне обслуговування і ремонт внутрішньобудинкових мереж та мереж газопостачання, говорить директорка керуючої компанії «Місто для людей» Наталія Тимофєєва. На сьогодні не визначена балансова приналежність даних внутрішньобудинкових мереж. Також не розглянуто питання передачі мереж в експлуатацію компаніям газорозподілювачам. Я, як управитель на житловому будинку, сьогодні не маю до цих мереж ніякого відношення. У будинку по Молодогвардійській 34, керуючою компанією якої є «Місто для людей», відсутні документи, які мають бути, аби безпечно здійснювалась доставка газу, говорить речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Минулого року в законі про житлово-комунальні послуги було визначено, що внутрішньобудинкові мережі мають бути обслуговані на основі договорів про технічне обслуговування. Основою для заключення цього договору є акт балансової приналежності та розмежування відповідальності сторін. За даним будинком немає ні акту розмежування, ні цього договору на обслуговування. Тому, згідно з кодексом газорозподільних мереж та згідно правил безпеки систем газопостачання, ми не маємо права, законодавчо ми не маємо права відновити газопостачання без наявності цих документів. Керуюча компанія «Місто для людей» листом звернулась до департаменту житлово-комунального господарства. При цьому повинна бути здійснена сплата за поновлення газопостачання. Я думаю, що керуюча компанія в стані вирішити це питання. Зараз ми зв'яжемося з ними, уточнимо, чому ця вся справа досі не реалізована. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.